Зараз 10 хвилин по четвертій, в Україні триває комендантська година, і ми їдемо знімати, я ще не знаю, як ми це назвемо, скоріш за все, день у таборі військовополонених. Що взагалі мене наштовхнуло на думку відзняти цей матеріал? Я час від часу переглядаю інтерв'ю з тими росіянами чи українцями з непідконтрольних територій, які воювали з Російською Федерацією. І коли вони повертаються додому, вони часто розказують про нелюдські умови в лапках в українському таборі для військовополонених. І в мене постала така ідея відзняти, провести з військовополоненими весь день. Тобто, фактично, ми будемо там відсутні, коли вони будуть спати. Сплять вони чітко 8 годин. І я хочу показати, якими насправді є умови. Ми вже частково показували, в яких умовах вони перебувають. Але сьогодні ми хочемо показати, відзняти точніше, тому що матеріал, скоріш за все, там вийде пізніше. Як вони живуть, як вони встають, що вони конкретно їдять і взагалі як проводять день в нелюдських, знову, умовах, за словами росіян та тих українців, які долучилися до російської армії і воюють на їхньому боці. День у таборі для військовополонених розпочинається о 6-й годині. Ми вже знаходимося на території табору і разом із росіянами та українцями, які долучилися до незаконних збройних формувань так званої ДНР та ЛНР і воювали на стороні ворога, ми будемо розпочинати день і фактично разом із вами проведемо цей день і будемо бачити, що роблять майже 16 годин, не майже, а 16 годин військовополонені тут у таборі, тому що 8 годин у них відведено для сну, тобто в них день поділений на підйом, роботу, прийняття їжі і інші речі. І ще раз підкреслюю, сьогодні ми постараємося це все відзняти і вам показати. Зараз ми вже зайшли на територію табору для військовополонених і будемо розпочинати день, як я вже підкреслив, із росіянами та тими, хто долучився, українцями, до незаконних формувань так званої ЛНР та ДНР. Вже за кілька хвилин тут, на цій території, почнеться новий день, понеділок. Бачите, тут по периметру пронумеровані кімнати, саме тут сплять військовополонені. Ми зайшли в приміщення, є достатньо тепло, тобто можемо говорити, що умови є достатньо нормальними для них. І якщо ви чуєте, гімн України звучить, і також тут, у таборі для військовополонених, для росіян і для українців, які приєдналися до незаконних збройних формувань так званої ДНР, ЛНР, день розпочинається із гімну. Тут знаходиться приміщення, де військовополонені, вони змінюють взуття, тобто вони йдуть зараз на вулицю, починається день, і вони свої взуття, тут вони перевзуваються, тобто змінюють банально на тапочки. Отут проходить ранішній туалет, тут з умивальників тече холодна вода, а там знаходиться тепла. Отут, як ми говорили, є, і нам сказали, що є гаряча вода, ми бачимо бойлер, душ, тут можна помитися, і справді тече гаряча вода із цього крану.
Як ми бачимо, зараз проходить ранкова звірка військовополонених, тобто називається прізвище, і вони виходять, тобто звіряють із документами, хто тут перебуває, чи вони фактично є присутні в стінах табору для військовополонених. Зараз ми бачимо, що відбувається перерахування, тобто ще раз проводиться друга звірка, тобто було по прізвищах, а тепер загальна кількість перераховується, чи всі на місці. Зараз ми бачимо, є кілька людей, тобто це є чергові, згідно з графіка, і вони підуть прибирати приміщення, де спали військовополонені, решта ж будуть мати вільний час до сніданку і будуть займатися своїми справами. Часто меняют здесь белье, и как все происходит? Каждую субботу мы ходим в баню, сдаем нательное белье и постельное белье. А в баню все ходят, а что принимают? Все, конечно. Это как бы банный день в субботу, да? А прибирание проходит каждый день? Каждый день. С вологим прибиранием или лишь подметание? С вологим, сейчас он придет. И вологое прибирание будет, да? Как положено, да. Окей, добре, дякую. Тепло, все нормально? Так. А знаете, что питаюсь? Тому що я бачив інтерв'ю однієї людини, яка тут перебувала. Коли повернулася в Росію, то вона говорила, що тут прям дуже холодно і так далі. Ну, давай перевіримо батареї, подивимося, що відбувається. Та, батареї гарячі. Ну, тобто не скаржитесь, да, що холодно або ще щось? Так. Немає, да, такого? Да, батареї гарячі, навіть дуже. Зараз ми перебуваємо в так званій кімнаті відпочинку, тобто тут можна прийти подивитися телевізор, вона зразу знаходиться поруч із спальними приміщеннями. Тут ще є, бачимо, що є шахи, тобто хто хоче, може пограти в шахи, ну і є книга. Напевно, хтось читає «Закон Божий, руководство для сім'ї і школи». Ось такі речі. От ми бачимо, що військовополонені зараз йдуть на сніданок. Зараз у нас близько 7 години, сніданок відбувається кожен день. І як нам пояснили, меню тут є різне. Тобто, що це означає? Наприклад, не є там одна і та сама каша, яку їдять військовополонені. Сніданок також є змінний, бувають різні каші або щось інше додається в меню. І на обід завжди дається м'ясо, а на вечір вони завжди в меню є риба. Тобто, меню не одне. І то саме, і тобто їжа фактично тут не приїдається військовополоненим. Так проходить сніданок. Ми бачимо, що на сніданок є перловка із м'ясом, четвертина буханки хліба і також чай гарячий. Ребята, приятного аппетита! Кто-то скажет, как, нормальная еда или нет? Нормально. Без вариантов? Ну, нормально, как бы кормят? Хлеб свежий? Свежий, все нормально, да? Вкусно или нет?
Щойно закінчився сніданок, і зараз на вулиці буде відбуватися розподіл на роботу. Тобто після сніданку кожен тут в таборі для військовополонених чимось зайнятий. Не так є, що, наприклад, поснідали, ти до обіду маєш вільний час і займаєшся своїми справами, там спиш, лежиш чи сидиш. Тобто є заняття, і всі військовополонені тут мають особисті зобов'язання і працюють. Тобто є певний вид робіт, на який вони розподіляються, і вони будуть працювати до обіду. Зараз ми можемо бачити, що військовополонені йдуть переодягатися на роботу, тобто вони були в чистій одежі, і для роботи вони мають спеціальну зміну, в якій вони працюють. Бачимо, групу людей виділили військовополонених, і сьогодні вони будуть працювати на кузні. Ми бачимо, чи на кузні це називають тут або кузнею, або зварювальні роботи. Ми бачимо, що їх переділи спеціально для того, щоб вони не забруднилися, що в них одяг їхній, той, в якому вони ходять, залишався чистим. Взагалі робота, от ваше враження? Це обикновенна робота. Ну, типу, нормально, що працюється, на вашу думку? Що ти робиш, як треба. Можна з ума сойти без роботи. Тобто це навіть плюс вам, правильно я розумію? Так. Тобто ви особисто не хотіли би сидіти там зранку до обіду і з обіду до вечора, так? Да? А самі звідки? Луганська область, місто Свердловськ. Свердловськ, так? Да? І ви мобілізовані, так? Да? Так. А коли потрапили в полон? 6 вересня. А сюди коли приїхали? 27 вересня. Ну, робота для вас не є тяжкою, так? Ні. Ви до того зварювали чи ні? Дома. Дома, так? Тобто тут всі ці, що працюють зварювальними роботами, то вони мають якісь навики з цим, так? Так. Ну, тобто так просто не можна. Каркас. Угу. Нам проводять готовий матеріал, гратан, угу. І ми його плітаємо. А навики перед тим ви якісь мали чи вас навчили? А нам приїжджав інструктор, показували. Угу. Все, мінімум відходів, все це переділюється. І виходить готова продукція. Тяжела робота це? Ну, вона не тяжела, але кропотлива. Монотонная, да? Рутинная? Кропотлива такая работа. Постоянно надо быть внимательным, чтобы ничего не пропустить, потому что брат переделывается очень долго. Ленты тоже длинные. И внимательно ничего не пропускать. А вы сами откуда? С Луганска. А до этого чем занимались? Подработки, настройки, завод, слесарь. Это тоже монотонная работа? Да, завод, слесарь. Ну, то есть вы как бы привыкли к этому, да? Да, это тоже. Я когда-то тоже подрабатывал, когда учился на Западе, то я подрабатывал на одном заводе летом, тоже монотонная работа.
Ну, нужно привыкнуть, но да, не такая тяжелая. А руки устают как бы в конце дня? Или немного нет? Пальцы устают. А так ничего тяжелого, да? Тяжелого нет ничего. То есть это как бы монотонно? Вот сам процесс. Вот это нужно каждую попасть и не пропустить. Если пропускается, это надо разбирать или делать. По новой, да? Есть такие нет, случаи? Ну не по новой. Лента идет обычно 8-10 метров, чтобы не пропускать. Ну вот, пожалуйста, каждую не пропустить. Если где-то что-то ошибся, это все надо назад выпустить, не по новой, допустим. Вот весь процесс. Ну, хочешь обрезать, хочешь заготавливаться. Особо труда физического не применяется. А вы всегда здесь как бы попадаете сюда с этим? То есть кто научен, то он работает здесь, да? Или меняется как-то? Ну, люди меняются по мере убытия, прибытия. Но если кто-то начал здесь работать, то уже вот этот переплет делает, да? Да, делает переплет, все. Он знает уже, какие размеры отрезать. Сколько куда, сколько на спинку, сколько на стол, сколько на диван. Здесь же вот кресло, вот диван, еще есть крышки столов, есть ножки. А один человек сколько может переплести, вот, например, там диванов, столов и так далее? Примерно, скажем так, два человека, два дня делается кресло, допустим, если два человека. Диван. Два человека, два дня делает кресло, да? Ну, да, вот диван, скажем так, диван. За кресло чуть меньше делается, стол чуть меньше. Вот по времени мы пока не засекали. Это до обеда и после обеда вы будете делать, да? Мы, да, до полпятого рабочий день. До обеда, после обеда. Спасибо. С выходом на проверку. Простреливается вот так лента и заплетается через направляющие. Теперь можно заплетать. А то есть оно в конце крепится и все, да? Да. Здесь заплетается косичка красивая. И ничего не видно. Где пристреливается, как пристреливается. Все эти скобы закрываются. ПВА, да? Да. Я в школе помню клей ПВА. Это оно чтобы слеяло, да? Или точно как-то нужно? Чтобы зашло, да? Чтобы было равномерно, да, одинаково. Все? Вот так, да? Проглаживается. И все, вода-то все время делается, да? Да, так собираются ручки. Ну, не тяжелая эта штука, нет? Только да. Монотонная, да? Лучше работать или просто сидеть, вот, плевать в потолок? Ну, кому как. Ну, тебе. Я, блин, в СИЗО уж лежал, плевал в потолок, читал бы книги. Серьезно? Конечно. Ну, потому что там на этой другой работе... Да там... я такой человек. Нет, там, где сварку типа делали, то они говорили что-то. Там были люди, что они бы в воскресенье выходили на работу. Ну, они любят свое дело, они сварщики, скорее всего, многое время уже в своей жизни работают по специальности. Сегодня на обед будет борщ. То вы зараз готовите, да? Так, зараз закидываю капусту, 50, чуть позднее, где гулячок, жарочка. Потом сейчас буду нарезать мясо, закину капусту. А ви як? Ви чергуєтеся? Чи є, наприклад, команда кухарів, яка це все робить? Це команда кухарів є. Ну, ми чергуємося. Чергуєтесь, так? Да? Тобто, а як це все визначало? Спиталися, хто вміє варити, їсти чи як? Ну, у кожного в личному ділі знають, хто варить, хто не варить. Окей. А що на друге має бути? Розкажіть. Каша кукурудзяна, м'ясо тушковане і хліб. Це говядина, свинина? Говядина. Говядина? Так. Ну, все нормально? Нормально. Говядина, здорове м'ясо. Так. Ось ми бачимо тут хліб, той, який їли військовополонені на сніданок разом із кашею. Я думав, що він і покупний, і сюди привозиться. Але як згодом ми дізналися, тут є ціла пекарня, де військовополонені самі замішують і також випікають хліб. І зараз ми подивимося, як відбувається цей процес.
Тут віддає жаром. От ми бачимо вже піч розпалена, тому що я чую тепло, замішаний хліб. Розкажіть, як відбувається сам процес весь? Ну, сам процес відбувається так. У мене є чан, в якому я замішую тісто. Потім у мене є тістоміс, з тістоміса форми, через веси. І вже він стоїть, підіймається, росте. Після цього піч. Ну, як часто він замішується? Два рази в день. Два рази в день? Це скільки? Я роблю два рази в день. І скільки? Це в залежності, буває один, два, три, в залежності, скільки людей. Ага. Один раз, ну, наперед робимо. І одна порція – це четвертина буханки, правильно? Так. Тобто одна, вона ділиться, одна буханка на скількох людей? На четверих, це на обід. Окей, це десь 200 грам, да, кусок? Так. 200. Це на обід. 250, да? Так. А завтрак і ужин вже 250 грам. Окей. Зараз час обіду, і сьогодні на обід у військовополонених ось ми бачимо салат з капусти, кукурудзяна каша із яловичиною. До речі, тут важливий є факт, що завжди подається яловичина з м'яса, ніколи свинина. І також на перше ми бачимо, що є борщ, український борщ. Так, ми зараз спробуємо, щоб впевнитися, що блюда всі нормальні, буду їсти я і оператор. Не то, що їстівне, навіть смачне. Ну як, це вкусно все? Нормально? Борщ також же роблять в Росії? Или немного другой? Це ж український борщ. Ось такий він український борщ. Я попросив, щоб мені більше дали рідини. Ось така. Це порція хліба, яка йде. Повністю. І кукурудзяна каша. От. Є м'ясо, порція. Кукуруза і кукуруза. Також смачно достатньо. І... і хліб смачний. Ну, похудеть нельзя, правда? Или худается? Чего не хватает? Все хватает. Точно? Ну, то есть жаловаться не на что, правда? Підходить до завершення, і зараз ввечері проводиться поіменна перевірка, тобто йде звірка по іменних картках тих людей, які тут знаходяться, тобто звіряються документи і людина, чи є вона присутня. Thank you.
глобальна політика постфактум, завжди все ти знаєш. А ми не виставили, що тоді ще не було таких абсолютно ефективних відносин з партнерами. Не було такого обсягу зброї, яку ми отримали. Кожен вечір майже годину військовополонені дивляться українські новини. Також в іншому приміщенні, якщо комусь подобається, то вони можуть пограти в шахи або відпочити і вільно займатися своїми справами, там підшити, наприклад, одяг чи інші речі. Я хочу звернути вашу увагу на те, що дуже важливою складовою є саме інформація, і вони часто говорять в інтерв'ю мені особисто, що, мовляв, ми маємо свою точку зору, і росіяни мають свою точку зору. І от перегляд українських новин є дуже важливим, щоб подавати їм ту інформацію, яка насправді відбувається на фронтах нашої країни. Це Росія має собі придумати ці всі священні воїни, да, і так далі. А в нас це кожна людина має вирішити, а потім це почне з'являтися само по собі. І ми з вами маємо це прийняти. Многие из вас в интервью со мной, которые были, да, они говорят, что есть точка зрения как бы России и точка зрения Украины, да. Это помогает, другая точка зрения, потому что большинство из вас, они верили, может быть, до сих пор верят российской пропаганде. Это что-то меняет в видении этого всего, войны? Тут надо смотреть, что гражданские есть люди, есть военные люди. Я смотрю новости чисто из интереса про фронт, ну, по факту. Где война, где как, что движется. Как смотрят гражданские, это я не могу же за них отвечать правильно. А гражданские, о каких говорите? Мобилизованные добровольцы там. Да нет, да, они все военные. Да, и да. Мобилизованные добровольцы, они все военные. Понятно, но они же с гражданскими. Это разный статус. Вагнера это тоже военные. Ну, нет, просто что они же, у них другая точка зрения. Я-то военный как бы. Я серьезно спрашиваю, это что-то помогает или нет? Или чисто информационно? Это просто информация, что творится в мире. Да, да. А если страна решила идти таким путем, то почему другая страна должна указывать ей, как ей идти? То есть, это, сейчас, давайте обозначим страны. Украина, если решила идти путем в Евросоюз, да, пожалуйста, если вам туда, пожалуйста, вам туда. И что мешать людям идти, куда они хотят? Идите туда, пройдет время, увидите результат. Все. Після перегляду телебачення українських новин у військовополонених є ще вечеря. Після того вони мають вільний час, який можуть присвячувати релігійним потребам чи на власний розсуд. І день у єдиному таборі для військовополонених в Україні закінчується о 10-й годині. І всі вони йдуть спати.